У Вінниці прощались із земляком, підполковником прикордонної служби Євгеном Пікусом. Загинув військовий 25 серпня, діставши поранення в голову. Провести в останню путь героя прийшли сотні вінничан, друзі, рідні та побратими. Біля будинку офіцерів спущено державний прапор. Вінниця знову оплакує свого героя. Позавчора у зоні АТО загинув підполковник Державної прикордонної служби України Євген Пікус. Того вересня підполковнику Пікусу мало б виповнитися 35. Він закінчив Хмельницьку академію прикордонних військ, службу проходив у Харківській області, був керівником відділу прикордонної служби, останні півтора місяці перебував у зоні АТО. 25 серпня під час бойового зіткнення з групою диверсантів, диверсійно-розвідувальної групи з території Росії, яка була заброшена, при наданні допомоги прикордонному наряду, який попав в засідку, трагічно загинув від кулі диверсанта. Куля влучила у голову прикордонника. Євген Пікус загинув одразу ж, діставши смертельного поранення. Каска була, каска вона розрахована на більшу відстань захисту, а відстань була 30-50 метрів. Скоріше всього, це був снайпер. Куля 7,62, ця каска, вона з такої відстані не захищає. За 4 дні до смерті президент України нагородив підполковника медаллю за військову службу Україні. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України та вірність військовій присязі. Сюди був цілеустремлений і жорсткий, як камінь стержень. Більше не можу. Гинуть цвіт України, самі кращі ребята. Зупинити це все, до якого часу будуть вмирати наші діти. Разом із вінничанином загинуло іще 3 його бойових побратимів. За інформацією РНБО, українські прикордонники зупиняли диверсійно-розвідувальну групу, яка перетнула кордон з території Росії на ділянці Красна Талівка, що в Луганській області. Бій тривав 2,5 години. Диверсантів підтримували вогнем з Російської Федерації з мінометів, 2 БТРів та 2 БМП. Крім того, українських прикордонників обстріляли некерованими реактивними снарядами 2 бойових вертольоти Збройних сил Росії. Росії Мі-24.